Full contact. Look at that. Broke. Open. Red open. Асистент українського борця на килимі Б є відомий український борець Сергій Губернюк. Наставники наших команд розуміють, що ще треба добирати олімпійські ліцензії, і тому вже вони активно працюють у залі. Головний тренер збірної України з вільної боротьби Руслан Славохов. Головний тренер збірної України з грекоримської боротьби Артур Цігасов. І бойовий помічник у тренерському штабі і в національній збірні з грекоримської боротьби, і тренер молодіжної збірної Володимир Шацьких, чемпіон світу 2006 року. І радий вітати, що сьогодні, навіть незважаючи на температуру у залі, і головний тренер збірної України жіночої боротьби Володимир Євонов. Побажаємо йому якомога швидше подолати недугу і активно долучатися до роботи, до боротьби за олімпійські ліцензії. Лідис Петрос Пушков Євгеній. І на килимі знову Пушков, але цього разу Євген Пушков, це молодший брат Петра Пушкова. Okay.
На килимі це в червоному трико Андрій Квятковський, учасник Олімпійських ігор в Лондоні. Давай, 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 давай